У Закарпатті капітально відновили кілька ділянок дороги М-26. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, упродовж 2021 року тут влаштували 5,6 кілометрів нижнього шару покриття із крупнозернистого асфальтобетону і стільки ж кілометрів верхнього шару дорожнього одягу зі щебенево-мостикового асфальтобетону. Загальна протяжність маршруту міжнародного значення – 37,3 кілометри. Автошлях має важливе стратегічне значення, адже веде до КПП на кордонах із Угорщиною та Румунією, тому його відновлення серед пріоритетів.